Баскетбольний клуб «Хімік» з Южного нарешті перервав гнітючу серію з 5 поразок поспіль. На домашньому майданчику підопічні Віталія Степанівського, спершу доклавши зусиль, упоралися з аутсайдером чемпіонату МБК «Миколаїв». Господарі сильно провели другу і четверту чверті. З найкращого боку проявив себе Андрій Войнолович, і ось вона довгоочікувана перемога – 70-62. У неділю «Хімік» приймав черкаський МАВП, які напередодні обіграли ще одного аутсайдера турніру БК «Одеса». Матч між южненцями та черкащанами мав принциповий характер. 17 січня южненські баскетболісти, по суті, віддали виграний матч і потрапили в чорну смугу. Дозволивши на початку третьої очної гри команді Максима Міхельсона піти в невеличкий відрив 11-7, «Хімік» оперативно зусиллями Віталія Зотова і Тайрела Нельсона організував у відповідь ривок. Вже в другій чверті перевага господарів досягла 10 балів, а після великої перерви в активі южненців значилося 16 очок переваги. Баскетболісти «Хіміка» діяли максимально відповідально і самовіддано, вирізаючи м'яч у суперника, навіть лежачи на паркеті. Зотов, Нельсон, Рябчук, Войнолович, Саліван – усі працювали на важливу в психологічному плані перемогу. Коли всередині четвертої чверті «Хімік» повів 65-45, здавалося, справу зроблено. Але несподівано нагадав про себе форвард черкаського клубу Володимир Конів, який протягом хвилини відвантажив кільце господарів три влучних дальніх кітки. Южненці занервували, стали помилятись і ледь не втратили перемогу. Але закінчилося для господарів цього разу все добре – 75-68. Вот сегодня 35 минут было хороший баскетбол, мы контролировали игру, играли очень умно, все. Понятно, что черкасам нужно было взвинчивать темп, пытаться играть какие-то дабл-тимы, зоны, прессинг, все остальное, где они нас поймали. Вот, но мы выстояли, самое главное, что мы победили, это самый важный момент. И сегодня отмечу, что опять вторая игра подряд, мы хорошо играем в защите. Если мы посмотрим по четвертям, 11, 13 и 14, это первые три четверти, мы отыграли очень хорошо, дисциплинированно, умно в защите. Последняя четверть, да, пропустили много, опять же, из-за того, что, как я уже сказал, они взвинтили темп, попали какие-то трехочковые броски, где-то мы умно, неумно сфалили, вот, но это часть игры. А ось баскетбольна команда Одеси після поразки черкаським МАФом у неділю зганьбилася в поєдинку проти муніципального клубу «Миколаїв», який до цього не міг виграти 10 матчів поспіль, але приїхав в Одесу і переміг. В Одеси на вихід до плей-офф залишаються суто теоретичні шанси.